Русские фактично нам поставили ультиматум, яким пропонують відмовитися від частки нашого суверенітету, створити їм супольні суди, митню, перейти на їхню валюту і за це отримати станні енергоносьбіти. Що треба робити в цій ситуації? Ну, мені здається, питання однозначне. Енергоносьбіти – це тільки енергоносьбіти. Це один з видів ресурсу, один з видів капіталу країни. Можна шукати інші криниці енергоносьбітів, інші криниці їх фінансування. А незалежність – це те, що не приходить і не сходить. Або есть, альбо нема. Альбо есть країна, альбо нема країни. Зробіть вибір. Тільки незалежна Білорусь. Тільки Білорусь. Тобто ви готові платити більше комуналки, заховати суверенітет, але платити більше? Я би сказав, да. То треба обороняти свій суверенітет, тому що ми ж государство самостоятельне, поэтому ми считаем, що треба иметь своє, все своє. А з ними просто треба договариватися. І дружити. Це мира соседи, нам. Да. Ці правильно, по-вашому, вогулі розмовляють з Білоруссю мовою ультиматумов, що ось або ви робите так, або нет, нічого. Нет. Нельзя надо так, ни в коем разе. Надо быть да, дипломатами. Надо бы оставаться своим собственным государством, все делать своими, тут лепить руками. Собственный энергоресурс надо развивать. Вообще собственное полностью все. Мы же независимое государство, верно? Я солидарен со мнением своего товарища. Ну, отчасти суверенитета нельзя отказываться. Это единственное, что у нас осталось. Я считаю, то, что Беларусь полностью зависит от России. А если мы от них отойдем, то, может быть, будет не очень приятно. Ці варто нам погоджатися на ультиматум Росії, або не варто, і варто просто їм більше платити, грубо кажучи, там, шукати ці сродки. Мені кажется, більше платити, потому что мы независимая страна. Ну, с точки зрения экономики мы от России зависимы, это глупо отрезать, это наш один из основных наших рынков. Ну, с точки зрения независимости, конечно, да, нам нужно независимое государство. Не, я лишь, что отмовляться ни в коем разе нельзя. А чому нельзя? Потому что мы стратим свою незалежность, свой державний статус. Ми відрозніваємося від Росії. Ми не росіяни у ніяким разі. Ми повинні, наоборот, побільшувати свою свідомість як білоруси. Ні, як я пропустила цю новину, і я уражена. Це вельми дрянна новина. Готові ви для заховання незалежності платити більшу комуналку? Так, я готова. Я б, мабуть, зберігав союзне государство. Я, пардон, родився в Совєтському Союзі. Так, а треба нам агульні інститути з Росії? Ну, відповідно, раз союзне государство. І навіть ввел би єдину валюту. А то, ви не відчуваєте коштовності у неким суверенітеті білоруським? Нет, і от... почему же? В тому же Євросоюзі. У кожного все-таки є какой-то суверенітет, ну, часть суверенітету, а не поступились. Ну, по-перше, не треба лічити, що ми отримуємо знижки просто так, віддаємо Росії калійної солі по кошту, які нижчі ринкові за два рази. Тому це бартер, це не знижка. Нам треба розуміти, якщо у нас гроші платити більше за комуналку. Не знаю, що хуже, економічна вот така вот якась тут залежність, або залежність від Росії. Добре, ясно, дякую.